22 серпня у Смілі відбулись міські змагання з шахів серед дітей та молоді міста. Приурочили шаховий турнір до 30-річчя Незалежності України. Організували його вже традиційно на міській набережній. Учасниками турніру стали вихованці шахово-шашкового клубу «Вертикаль», що працює на базі міського будинку дитячої та юнацької творчості під керівництвом Анатолія Карчевського. Перші місця у групах вибороли Поліна Бессона, Денис Яненко, Іван Шамота. Призерами змагань стали Володимир Міненко, Соломія Білан, Настя Ховко, Вікторія Мельник та Дмитро Баранов. Наступного дня організували і провели міські змагання з шашок. Тут перемогу здобули Владимир Теліга, Артем Хлівний та Володимир Силко.